Так, всім привіт! Зроблю відео перевірки лічильника Гейгера Мюллера C22G. Так, от він у нас під'єднаний. Зараз замеряє природний фон. Це один з самих швидких лічильників по швидкості підрахунку. Його, як бачите, 1,5-2 імпульса в секунду, природний фон при 10 мікрорентгенах в годину. Самий швидкий, самий міцний до ударів, вібрацій і самий довгоживучий, тому що в нього максимально великий об'єм газів. Вони не так швидко вигорять. Так, от природний фон, тепер підношу джерело, показую, як реагує. От від DP5 у нас клетка B8, підношу. От фіксуємо 642 бета-частинки в секунду ЦПС. Забираю, замовк. Ой, закрутив вже. От. Ось так реагує. Крокодильчики, ну треба припаювати, от від'єднаю, постійно будуть нулі. Ідеально працює, справний, немає жодної несправності. От природний фон обнуляємо. І ще почекаємо, подивимося, який природний фон. Бачить. Ну от, в середньому 1,5 імпульса в секунду. Чистий природний фон. Перевірений. Все супер. Працює, все показав. Всередині лічильника є скло, тому його кидати не можна. Все, всім до нових зустрічей.